Ганебний напад на літню жінку чи щось інше? Вихідними в мережі з'явилося відео, герої якого ведуть себе дивно і навіть неадекватно. Фрагмент зняли з балкону багатоповерхівки 25 червня. Очевидець коментує те, що відбувається, поки жінка дзвонить до швидкої та поліції. Протягом 6 хвилин літня пані лежить на землі та мовчки спостерігає, як молода жінка послідовно та методично виливає, висипає в міст пляшок і пакетів з продуктами, які висипали з її сумки. А чоловік тим часом просто стоїть поруч. Подія отримала широкий резонанс, тож наша знімальна група намагалася з'ясувати деталі. Збили жінку і проводять безпреділ, уничтожать її речі. Перша версія – жінка зробила зауваження через неправильну парковку, чим викликала агресивну реакцію пари. Вийшов з машини, одразу підбіжав до мене і одразу... Свідетель говорить, що навіть мене по рукам ударив, але я була в такому трансі, що я навіть не пам'ятаю. Ніяк не реагувала, мені було абсолютно пополам. У мене було погане стан. Свою версію подій чоловік з відео опублікував у Фейсбуці 3 липня, коли ролик потрапив у мережу. Сам він зараз начебто за кордоном. Идущая мимо пьяная женщина со злости подошла к машине и стала ругаться матом. Когда на нее не обратили внимания, она ударила по стеклу машину сумкой, разбив при этом зеркало. 2 раза пнула ногой по двери, оставив вмятины. Продолжая ругаться матом, она села на асфальт перед машиной, чтобы не дать ей выехать. Сусіди кажуть, пані Лариса не пила алкоголю, завжди поводилася гідно. Она хорошая женщина. Ну, всю жизнь мы живем вот так вот. Я вот впервые слышу, правда. Кто-то настолько жестоко. Спеціально для преси за дорученням міського голови лікарі провідали постраждалу вдома та оглянули її стан на тепер. Стан хворої задовільний, якихось показників для госпіталізації немає, присутній, звичайно, високий тиск, тому що людина пережила шок. Патрульні, що прибули на виклик сусіда з камерою, кажуть, нападників не застали. Стояв автомобіль чорного кольору марки Toyota, як вона пояснила. Вона стояла таким чином, що заважала руху пішоходів, жінка зробила зауваження. Дівчина зі слів заявниці у грубій формі їй відповіла, на що заявниця не втрималась, як вона сама пояснила, і дане зафіксовано на відеореєстраторах патрульних, не втрималась і вдарила ногою по даному автомобілю. Тобто к машині ви не прикасались к нему? Тому що він там і вмятини. А пусть він мені покаже, от такою от сумкою, як у мене була нагружена, во-первых, я одной рукой даже не подняла бы эту сумку, щоб ударити по машині. Про алкоголь кажуть, візуальних ознак не було, а свідків епізоду вони не знайшли. Свідки, як я розумію, та особа, яка знімала з верхнього поверху, вона не спускалася, відео не надавала. Це відео вже є по факту результатом виявлення його непосередньо у соцмережах. Інцидент стався саме на цьому місці. Потім приїжджали швидка та поліція. А зараз ми не знайшли жодного свідка, хто б не те, що бачив, а навіть і чув про це. Відео 25 червня зняте з балкону випадково свідком потрапило в мережу за тиждень після подій. Резонанс неабиякий, адже чоловік на відео – депутат Соборної районної ради Дніпра від опозиційного блоку Олександр Замаський. Зараз триває досудове розслідування. Замаському днями вручать підозру. Стаття – хуліганство, організоване групою осіб. Списки депутатів в Жовтневий район формувала Світлана Епіфанцева, яка півгода назад продалась Філатову за должність за 100 тисяч доларів. Вчора ми розглянули хулиганское поведение депутата Заманского и исключили его из членов партии. К сожалению, мы сейчас вынуждены разгребать наследие тушек и предателей, но мы с этим справимся. Алевтина Гарова, Олександр Височин, новини 9 каналу.